На 20-й сесії Дніпропетровської облради ухвалили бюджет на 2020 рік. З 95 депутатів обласний кошторис підтримали 92. За 92 бюджет прийнятий. Вітаю вас. Дякую. Бюджет області на наступний рік – понад 10 мільярдів гривень. Він менше, ніж у 2019-му. Це пов'язано з новою моделлю фінансування програм соцзахисту. Тепер кошти потраплятимуть напряму до профільного департаменту облдержадміністрації та не враховуватиметься в обласному бюджеті. Те ж саме стосується і лікарень. Особливості фінансування закладів охорони здоров'я, а саме переходимо з 1 квітня 2020 року на нову модель фінансування, яка базуватиметься на закупівлі послуг Національної служби охорони здоров'я і відповідним зменшенням обсягу медичної субвенції, яка тепер передбачається лише на перший квартал 2020 року. На охорону здоров'я виділили майже 1,5 мільярда гривень, на освіту – понад 2 мільярди. Планують ремонтувати школи, садочки та медзаклади. Цей бюджет Дніпропетровської області закладено, звичайно, і соціальні програми розвитку, і програми капітального будівництва, і президентська програма 100 садочків, 100 лікарень. Згідно з цією програмою президента, в кожній області мінімум має бути відновлено 5 шкіл, 5 садочків, 5 лікарень. У 2020-му збільшиться субвенція на ремонт доріг. На оновлення автошляхів регіону – понад 1 мільярд. При достатньо обмеженому фінансовому ресурсі ми хочемо витягнути більше об'єктів інфраструктури. Є в цьому тенденція на збільшення фінансування гуманітарної сфери, спорту і культури, зокрема. Ці програми є прийняті окремими пунктами, в тому числі в порядку денному окремими питаннями. Я думаю, що робота над цим в тих напрямках теж тільки починається. Вже з нового року проведуть необхідні тендери та розпочнуть роботи на інфраструктурних об'єктах. Марія Бондар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».